А ось у бібліотеці імені Бойченка відбулося чергове засідання клубу «Дивосвіт». На зустріч зі студентами запросили майстриню Віру Залізняк. Майстриня Віра Залізняк охоче поділилася секретами того, як правильно займатися вишиванням. Навіть влаштувала невеличкий майстер-клас, який зацікавив майже усіх дівчат. Ті самі собі спробували що зробити власними руками. Сама ж майстриня зізнається, навчитися вишивати може кожен, але для того треба мати терпіння та велике бажання. А тема, яку обрали для чергового засідання клубу «Дивосвіт», присвятили образу Шевченка на полотні. Це досить, ну, не те, щоб незвична тематика, але вона рідко зустрічається, навіть під час майстер-класів, щоб розповісти про те, як вишивають саме образ Шевченка. Я вишила Шевченка на фоні він там села, там тин, млин, отаке. Я коли вишивала, то я кажу, мене душа співає, а я живу.